Індустрія краси посіла чільне місце в сучасній свідомості, призвичаївши нас до примх та постійних змін. Не існуючи від людницьким життям, як і інші галузі краси та мистецтва, не тільки розвивається паралельно, але й взаємодіє разом із ними. Одяг, аксесуари, хутра, прикраси – все це відтепер є нероздільним поняттям стилю. Ідея такова, що це животне. І жінка надіває мех, вона животне, недоступне животне, яке потрібно догнати і покорити. Вот. Современная женщина покупает просто модную шубку, модную, но она не сделана по тем канонам в основном, которые могут привлечь именно вот самца, да, мужчину. Я люблю очень большой объем, классический объем Марлен Дитрих. Вечірка про фешн-паті є завершальним етапом національного конкурсу «Hair Extension», який проходить щороку в рамках міжнародної виставки парфумерії та косметики «Інтерчарм Україна». В рамках вечірки прийшов фінальний показ учасників конкурсу та урочисте нагородження. Тематикою змагання став напрям «Декадант Стайл», який слідує законам витонченої краси та розкоші без обмежень. Я, коли хочу зробити максимально жінственне плаття, я завжди звертаюся до Богородиці і думаю, от чистота, невинність, страдання і така трогательна, ніжна, божественна розкош. Фешн-подія поєднала представників українського шоу-бізнесу, світу моди та справжніх поціновувачів стилю. Свято сучасних тенденцій та нових б'юті-технологій, а також яскравий захід з насиченою та запальною шоу-програмою. Серед гостей вечірки можна було зустріти директорів та власників компаній б'юті-індустрії, салонів краси та модельних агентств, віп-клієнтів дизайнерського одягу, ювелірних магазинів та столичних бутиків хутра. Не залишилися осторонь представники українського бомонду – Світлана Вольнова, Андрій Джеджула, Борис Апрель, Шоудіва Монро, Лілія Подкопаєва, Олена Буреніна, Кіше, Володимир Гришко та інші. Мені кажеться, апогеєм жінської красоти – це симбіоз різних стилів. Головне, щоб вони вам підходили і вам в цьому стилі було комфортно. Понимаете, вы будете себя чувствовать неловко с какой-то сумасшедшей креативной прической или же в каком-то модерне. Ну, а по сути, каждая эпоха хороша в чем-то. И мы с каждым годом обращаемся к классике. Судя по тому, как я одета, я предпочитаю больше такие варианты вечерние, классические. На сегодняшний день посмотрите последние все фэшн-вики, и вы увидите в том, что в принципе коллекции делаются совершенно разнообразные. Но вот сейчас медово, такой рыжево, оттенок, это хит сезона, вот последние все коллекции. В рамках заходу пройшов дизайнерський показ від провідних майстрів української моди Ілони Куц, Марти Холод, Олесі Тилиженко та Олени Молчанової. Я участвую в фінальному показі Марти Холод, ради неї здесь появилась. Это будет невероятнейшая коллекция от кутюр. Просто абсолютно сумасшедшая. Я появлюсь женщина, могу сказать, с женщиной-матадором с рогами в очень красивом платье. И все 8 дівчинок, які будуть до мене, будуть абсолютно совершенно. Такими подіями живе фешн-столиця цими днями. Мода мінлива, проте це не завадить нам підкорювати її нові вершини.